Привіт, сьогодні я покажу, як зробити так. Я покажу, як зробити камін. Так, для цього нам потрібен важіль, поршень, повторювач, факел із редстоуну і роздавач, пекельний камінь. Що нам ще потрібно? Нам потрібен будь-який блок, наприклад, блок заліза і 2 запальнички. Так. Будуємо вот так от на 3 блоки. Тут вот так. Короче, вот так вот будуємо на 2 блоки. Тут теж хай буде на 2. І все. Сюди ставимо вот так вот, сюди ставимо. Вот так вот, щоб було тут вот. Прокопаємо, вот тут прокопаємо і там ще на 3 прокопаємо. Ну, коротше, на 2. Раз, два, 3. 3 прокопали. Так, там ставимо поршень. Так, поршень. Коли ми от сюди хай стоїть поршень, ставимо пекельний камінь. Сюди ставимо простий блок. Так, я забув редстоун взяти. Нам не потрібен. Ну так, все нормально. Сюди ставимо так. Так, сюди ставимо так, все. І тепер сюди зажигалка. Так, я вроді неправильно механізм зробив. Ну так, це зручно. Дивіться. І горить. Так, це небагато місця займає. Отак от. Будуємо тут на 2 блоки, тут на 2 і тут на 2. Тут на 2 прокопуємо. З тим пекельний камінь. Роздавач, блок, роздавач, ні, там просто роздавач, тут ставимо поршень, факел з редстоуну і у нас готовий. Так, зажигалка буде по чуть-чуть витрачуватися. Так. Отак от. І він у нас буде горіти. Так, я ще покажу, як зробити ліфт. Я зараз візьму ресурси, я поставлю паузу. Так, будуємо. На 3 блоки прокопуємо. І тут 1 блок пропускаємо, 3 блоки прокопуємо. Сюди роздавач ставимо, можна в небі це робити. Я роблю це завжди. Так, прокопуємо. І тут, оскільки хочемо, робимо кімнатку. Так, я прокопаю трохи багато. Там можна кімнатку ще зробити, але я цього не хочу робити. Так, ну коли ми прокопали вниз, сюди 2 блоки ставимо. І сюди простий блок. І тепер нам потрібен ще редстоун і повторювач ставити. Сюди ставимо так от. Ставимо поршень і простий блок з землі. Так. Так, що так от. Тут один блок треба. Сюди ставимо цю штучку. Так. Як там далі? Секунду. Сюди ставимо 3 блоки. Так. Сюди прокопуємо, от сюди. І сюди ставимо редстоунний повторювач. До кінця от так от розтягуємо. І механізм
майже готові. Тільки потрібно кнопочку поставити і полтора залити водою. Так, я побудую на... Ой, так. Я побудую на малесенький такий будиночок. Так. І поставлю сюди факел. Так, сюди факел поставлю. Так. Я покажу, як він працює. Коли ми залили водою, нажимаємо на кнопочку, у нас вода витікає. Так, ну, я ще раз попробую. У мене не вийшло. Ну, таке може трапитись. Ну так, коли ми спустимося, вода не розтечеться, вона просто зникне, дивіться. І вона зникла. Так, теж прикольний механізм. І я ще покажу, як зробити телевізор. Я візьму ресурси, заки поставлю на паузу. Так, для телевізора нам потрібен будь-який блок, паутина, пісок і гравій. Так, будуємо вот такий вот. Ну вот так, короче, типа телевізор, типа того. Сюди ставимо паутину. Сюди ставимо типа тут один блок і ставимо, як хочете, так, пісок, так. Ну, у нас буде, типа, коли канал не показує, типа, буде шурудіти. Ну так, типа того. Так. Що це таке? Я не можу. Я не можу через блок поставити. Що це таке? Ну так, коротше, коли ви поставили, просто зламаємо цей блок і дивіться, отак от, як телевізор, коротше, показує. Ну можна більше блоків поставити. Отак прикольно. Тільки близько не підходьте, бо блоки забираються. Так. І все. Для цього механізму нам... Так, я зараз. Так, для цього механізму нам потрібен дерево. Так, в мене так лагає, я не знаю чому. І коли я завжди через бандикон, в мене так чомусь є. Пропускаємо 2 блоки. Сюди. Так. Я не можу так знімати. Зараз я попробую ще раз. Коли так, ну от, все, зробив. Ставимо 2 на 2, от так. І тут ставимо так поршень. Нам ще потрібен факел із редстоуна, я забув його взяти. Будуємо от так, так. Ставимо факел із редстоуна. Сюди. Тут так само. Так, факел із редстоуна. І все нам потрібно. Так, так. Так. Прокопую ручку. Так, я не пам'ятаю. Ну так, так. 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 Я забув, як цю штуковину робити. Так. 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 І так, коротше. На один блок. Так, так. Тут прокопуємо, де ця штучка, прокопуємо так, 2 блоки. Ставимо от сюди, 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 сюди. Прикриваємо цю штуку. Тут теж так ставимо. Сюди, сюди. Так. Все. Готово, майже. Так, і можемо прикривати. Так, тут можемо отак от закрити.
закриємо потім. І вони нам відкриваються. Прикольний механізм. Так, я попробую його зараз вкрити. Якщо так, ну отак от прикриваємо, тому що інакше ніяк не можна. Тут жалко. Сюди один блок, так. І воно готове. Це можна закрити, я її закрию. Так. Це майже приховані двері. Так. Оп. Сюди. Тут так само. Так. Все. Прикриваємо повністю. Так. Зараз я прикрию повністю механізм. Це прикольний механізм. Так. Прикриваю механізм. Це схоже на вісімку більше схоже. Так, ну так у нас механізм отак от відкривається. Так от ходить і все. Опа. Зразу відкривається. Так, прикольно. Перший механізм. Це ліфт. Такий прикольний цей ліфт. Так, другий це телевізор. Третій це... завжди забуваю це слово. Камін. Третій це камін. Камін прикольний такий. Його ще можна отак от вкрити. Ось ця штучка. Отак от. Вкриваємо. Та й буде прикольно. Сюди. Теж буде прикольно. Де це ж? Ага. Так. І ми вкрили. Так, я вже знімаю 12 минут. Так, я вкрию повністю цей механізм. Так, сюди. Так. Вот так, прикольно. Там як я... Не робить. А тепер поробить. Такий прикольний механізм. Мені він найбільше сподобався. Мені дуже цей механізм сподобався. Мені найбільше цей механізм сподобався. Так, зараз так. Все, наш механізм вкритий. Опа. Так, потрібно я ще зроблю вежу. Так, вкрию повністю, це буде моя територія. Тільки отак от відкривати його. Все. Так. Я не знаю, які механізми ще показати. Так, секунду. Ну все, всім
пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте відео. А з вами був Влад. Пока!